У Лондоні засяяла ялинка от кутюр. Модний дует Дольче і Габбана оздобив різдвяне дерево і крамниці довкола нього. Ялинка прикрашена доволі просто, але дуже різнобарвно. Гірлянди на ній засвітили самі дизайнери Доменіко Дольче та Стефано Габбана. Увагу приділили і створенню святкових композицій у вітринах універмагу. Манекени та ляльки теж вбрані в костюми від знаних модельєрів. Вони зображають сцени із буденного життя італійців.